розвивалася наша геронтологічна, геріатрична наука, і в тому числі її розділ, який стосується опорно-рухового апарату. Це мій вчитель, професор Подрушняк, віце-президент Української асоціації остеопорозу, заслужений діяч науки і техніки України, який фактично створив відділення клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату. Це геніальний фізіолог і геронтолог, теж мій вчитель, член Національної академії наук, один із фундаторів Академії медичних наук в Україні, керівник лабораторії біології старіння і один із фундаторів Української асоціації остеопорозу. Знову щось з указкою. Будь ласка, я вас прошу. Ти активно вмикнув мені роботу. І, звичайно, наш Дмитро Федорович Ботальов, який тривалий час керував нашим інститутом, геніальна людина, який писав, кожен клініцист повинен знати особливості старіючого організму та дію лікарських засобів на старіючий організм, принципи терапії людей літнього віку. Микита Борисович Фантівський, який вивчав вікові зміни в центральній нервовій системі і разом з тим показував роль цих вікових змін в розвитку патології опорно-рухового апарату. Директор Інституту Харківського, Інституту травматології і ортопедії, академік Академії наук колишнього Радянського Союзу. Людина, яка фактично створила українську школу травматології і ортопедів, тривалий час головний редактор самого одного з найкращих журналів по ортопедії та травматології «Осопідекс», «Травматологи», «Ендопростетикс». І мій вчитель Олена Васильівна Орлова. Це прекрасний лікар, людина, яка написала першу дисертацію в Україні, присвячену остеопорозу та його ускладненням. Остеопорозу і деформація тіл хребців грудного та поперекового відділу. Це цитата геніального Єтса, який отримав Нобелівську премію, ірландський драматург. Він писав, я чув, як говорять старі люди, все змінюється, один за одним ми йдемо в життя. Їх руки були подібні до кігтів, а коліна викручені, як старий терен, що росте біля струмка. Справді, оці прозірки, які ми бачимо, характеризують, що все це якраз характерно для людей літнього віку. І знову ж таки Караваджо, геніальний художник, який фактично перший натюрморт намалював, хоч і говорить, що натюрморт – це фламандський живопис. І на цій, називається це натюрморт «Фрукти в корзині». І тут він показав, що все це як в житті. Є листя, яке в'яне, є листя, яке розквітає і стає ще кращим, але все-таки все більше і більше стає листя і плодів, які вмирають. Це є старіння, яке, на жаль, призводить до летальності. Дерево життя, яке починається з нашого народження, потім у нас народжуються діти, внуки, ми досягаємо вершини життя, але, на жаль, потім з кожним щаблем ми маємо все більше і більше захворювань, в першу чергу опорно-рухового апарату, який зменшує функціональні можливості щодо рухливості, призводить до виражених болівих синдромів. Середня тривалість життя в Україні чоловіків складає 65,2 року. Ми суттєво уступаємо провідним країнам, таким як Японія, Швейцарія, Франція, Сполучені Штати Америки. Серед жінок в Україні середня тривалість 75,3 року, знову ж таки, значно менше, чим в Японії, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки. Але разом з тим, у нас зараз спостерігається прогрес, у нас збільшується частка людей, яким старше за 60 років. Якщо в 1950 році
їх було всього-навсього 10%, то в 2000 році 21% і в 2050 році 38%. Якщо порівняти з іншими країнами, то в цьому плані Україна фактично вийшла на першу позицію. Ми маємо 39%, будемо мати в 2050 році населення старше 60 років. І ми повинні розуміти, наскільки важливо для сучасної медицини, для структур, які займаються населенням, саме готувати спеціалістів для цієї, щоб правильно лікувати цю вікову групу, щоб надавати їм допомогу. В Казахстані кількість таких людей в 2050 році буде складати 28%, в Росії 31%, і в Японії 42%. Японія надзвичайно швидко мала приріст середньої тривалості населення, а зараз ми по цьому приросту починаємо її доганяти. Які системи організму впливають на процес старіння, погіршують якість життя? Кісткова тканина та вік. Відразу після настання менопаузи у жінок починається виразна втрата кісткової тканини, у чоловіків десь після 65-70 років. У чоловіків є зараз еквівалент, аналог жіночій менопаузі – це пізній гіпогонадизм, який обумовлений дефіцитом чоловічих статевих гормонів. І відповідно зі зниженням мінеральної щільності кісткової тканини збільшується частота остеопорозу і остеопоротичних переломів. Ви бачите, що в жінок у віці 50-59 років це всього 13%, а в віці 70-79 років це вже 50%. Ми в 2007 році провели велике дослідження, присвячене мінеральній щільності кісткової тканини українських жінок різного віку. Опублікували його в аналах Львівської академії наук. Це дослідження показало, що фактично після настання менопаузи, а середній вік менопаузи в Україні 47 років, фактично в усіх в регіонах скелету починається суттєва втрата. Це і хребет, це шийка стегнової кістки, і все стегно, це кістки передпліччя і весь скелет. Так само і чоловіків після 70 років така ж спостерігається втрата. Зараз для оцінки стану кісткової тканини широко використовується новий метод, який характеризує якість кісткової тканини. Раніше використовувалася тільки мінеральна щільність. От наші дані, як знижується мінеральна щільність кісткової тканини, фактично в різних ділянках скелету, це і шийка стегнової кістки, кістки передпліччя, і як зменшується якість кісткової тканини. Тобто якість ще більше страждає з віком, і це надзвичайно важливо, що ми можемо мати нормальну мінеральну щільність, але низьку якість кісткової тканини. Ми зараз є піонерами в Європі по вивченню якості кісткової тканини разом з Дідієром Хансом, відомим дослідником, професором Маскарагасом, працюємо в цьому напрямку. Ви бачите, фактично в Україні тільки єдиний центр, де є ця методика. Ви бачите, як з віком є зв'язок між показником TBS, Trabecular Bone Score, який характеризує якість, і тривалістю життя. Разом із іспанською групою дослідників ми створили криві нормативні для чоловіків і жінок. Виявляється, що практично здорові чоловіки втрачають десь біля 13% якості кісткової тканини від 40 до 90 років, а жінки втрачають 17%. І ви бачите, що десь після 60 років починається зниження якості кісткової тканини. Жіноча популяція. З віком суттєво зменшується знову мінеральна щільність кісткової тканини. Але зверніть увагу на якість. В віковій групі 80-89 років якість вища. Це якраз прояви знаменитого геронтологічного феномену, що десь у віці 80-79 років
80-89 років. Ті пацієнти, які мають гіршу якість кісткової тканини, вони елімінують з популяції, тобто вмирають. І залишаються ті пацієнти, які мають кращу якість кісткової тканини. Наші результати досліджень були опубліковані в Journal Bone Mineral and Metabolism. Інші роботи, які стосуються і нормативних даних української популяції, і особливо даних по ревматоїдному артриту і при вживанні глюкокортикоїдів. Виявилося, що показник якості кісткової тканини є надзвичайно хорошим індикатором для оцінки динаміки цих показників. Це пацієнти з ревматоїдним артритом, які через рік мають зниження мінеральної щільності. А ось пацієнти, які постійно приймають кортикостероїди в дозі більше 7,5 міліграм. Ви бачите, що еквівалент по преднизолону, що наскільки знизилася мінеральна щільність кісткової тканини. Зниження мінеральної щільності і якості призводить до збільшення кількості переломів. Переломи кісток передпліччя, перші переломи у жінок, потім переломи вертебральні, а потім і переломи вже шийки стегнової кістки. Надзвичайно велика кількість переломів тіл хребців не діагностуються у всьому світі, а розцінюються як прояви болюві дегенеративно-дистрофічних змін. Хоч це є саме деформації тіл хребців, ми цьому присвятили якраз це дослідження, яке було опубліковане в одному іншому журналі. Якщо говорити про наслідки перелому шийки стегнової кістки, то тільки 80% після перелому повертаються до не повертаються до нормального життя. Із них 40% повинні обов'язково рядом мати людину, яка буде допомагати їм ходити. 30% мають інвалідність і 20% вмирають вже в перші півроку після перелому. Ми проводили таке дослідження в Україні разом з Воросенко і показали, що в Україні така ж ситуація. Виявилося, що затрати, тривалість ліжкоднів пацієнтів, які мають переломи шийки стегнової кістки, значно вище, ніж, наприклад, цукрового діабету, ішемічної хвороби серця, інфаркту міокарду і раку молочної залози. Виживання пацієнтів з переломом шийки стегнової кістки суттєво зменшується протягом 5 років. Наші дані про переломи. Ви бачите, що у жінок після 50 років різко збільшується кількість переломів кісток передпліччя, перелом коліса. І для української популяції характерна бімодальна крива. Вона свідчить про те, що у нас є група жінок, яка, в якої пізніше починаються переломи, швидше за все, яка має кращий, більший потенціал життя, кращу щільність кісткової тканини. Це ті жінки, які потерпали від наслідків голодомору і які мали кращий потенціал і виживали. І зараз у них переломи виникають пізніше. По частоті переломів ми можемо говорити, що відбувається з метеорологічними умовами кожний рік. Чим довше зима, тим більше кількість переломів. Два роки назад ми провели перше дослідження, надзвичайно вдячний професору Коржу і професору Страфуну за співпрацю разом з Асоціацією травматологів по вивченню переломів в різних регіонах України. Дослідження це називалося СТОП. Ви бачите, різна частота переломів. Потім на підставі цих частот в Шеффілдському університеті в лабораторії, яку керує колишній президент International Osteoporosis Foundation професор Геніс, були розроблені алгоритми, і ви бачите криві для нашої чоловічої популяції, для нашої жіночої популяції щодо переломів стегнової кістки. Результати були опубліковані в журналі «Архів остеопорозу». Ми тепер можемо порівнювати дані по нашим переломам в порівнянні з іншими країнами. Так? Ми дуже схожі на поляків по переломам, на Польщу. Якщо ми будемо
брати популяцію чоловічу, і на Румунію, якщо ми будемо брати жіночу популяцію. До 70 років фактично Польща, Румунія, Україна мають однакові показники. Що дає система ФРАКС? Вона ділить всіх пацієнтів на три групи. На групу високого ризику, в цій групі треба відразу призначати лікарські засоби. Так як у нас в Україні десь біля 20 тільки ДЕКС, і є багато районів, де немає приладів для діагностики, то ця система, яку ми розробили, дає змогу проводити діагностику в будь-яких ділянках, в будь-яких регіонах України. Зараз ФРАКС фактично є на кожному прикладі. І він дозволяє визначати ризики переломів від 40 до 90 років і відповідно діагностувати остеопороз з високим ризиком. Серед тих країн, які мають ФРАКС, є і Україна. Ось алгоритми, які ми створювали разом з Шевченським університетом. Мені приємно, що зараз професор Кеніс запрошує до методики ФРАКС, а вона всі фактично програми ФРАКС знаходяться на сайті Шевченського університету. І весь світ звертається туди. І ви бачите, українською мовою є звернення професора Кеніса, щоб використовували ФРАКС в діагностиці, є Україна, ви бачите, серед країн, де є ця модель. Чим цікава наша модель? Вона є справжньою і зроблена на підставі вивчення частоти переломів, особливостей переломів шийки стегнової кістки і кісток передпліччя. Наші результати опубліковані в основних журналах, які є. І створена зараз, це буквально дані минулого місяця, два тижні пройшло, як ми отримали відрізні точки на підставі наших досліджень і досліджень Шеффілдської групи. Тобто для кожного віку ми можемо знайти поріг і по цьому порогу знати, коли треба починати лікування у цих пацієнтів. На цій прозвітці ви бачите тих, хто створив цю модель, українська версія ФРАКС від створення до валідизації. Моя помічниця Наталія Вікторівна Григорєва, професор Кеніс, професор Макловський і професор Фолсон. Зміни в кишковій тканині. В кишковій тканині з віком можуть бути зміни, які проявляються тільки рентгенологічно, остеартрит, так званий радіологічний, і симптоматичний, який супроводжується болями в області колінних суглобів. Які основні фактори ризику? Це стать, це вік. Головна причина тих змін, які спостерігаються, це дегенерація хондроцитів, їх смерть, деполімеризація, зменшення глюкозамінів, а також все це призводить до того, що хрящ, в нього втрачається можливість гіалинового хряща переносити навантаження, і це призводить до його дегенерації. Ось ви бачите хрящ молодої людини, літньої людини, а ось хрящ, який вражений дегенеративним процесом. Також на цій прозвітці еволюція цих змін. Нормальний гіалиновий хрящ, потім фібриляція, потім фрагментація, а потім вже фактично немає хряща, є тільки субхондральна кістка і животи. Виявляється, що з віком зменшується кількість хондроцитів і разом з тим у пацієнтів, які мають посттравматичний остеартрит, теж зменшується ця кількість. З віком частота остеартриту збільшується, у жінок особливо після настання менопаузи збільшується частота остеартриту колінних суглобів. Чому я кажу остеартрит? У нас все-таки прийнятий поки що остеартроз, але я думаю, що скоро і у нас буде діагноз остеартритис. Ви бачите, що жінок частота остеартриту більша, і особливо остеартриту колінних суглобів і остеартриту міжфалангових суглобів. Основними больовими синдромами є механічний біль при переході з горизонтального вертикальне положення і нічний біль, в'язи і вік.
Є таке зараз вже захворювання, як саркопенія. Я вже говорив, що ми написали разом з професором Бінті книгу. Саркопенія – це прогресуюче і генералізоване захворювання скелетних м'яз, яке асоціюється зі збільшенням ризику падінь, переломів, знову ж таки, непрацездатності і летальності. Ось ви бачите, як розвивається саркопенія. Саркопенія надзвичайно широко варіює щодо своєї частоти, і вона залежить від віку, від етнічних особливостей, від методик, які вивчають. Але цікава цифра. В Сполучених Штатах Америки 1,5% бюджету національного витрачається зараз на саркопенію. Українські дослідження проведені в Сирович. Ви бачите, що спочатку збільшується кількість м'язової маси, ми її оцінюємо по знежиреній масі льон мес за допомогою рентгенівської денситометрії, а потім вона суттєво починає знижуватися. І в Україні зараз ми розробили свою систему діагностики, у всьому світі використовується індекс Баумгартнера, але кожна країна старається розробити свої методи. Ми теж створили свій метод оцінки індекса апендикулярної маси. І у нас зараз, якщо взяти жінок старше 65 років, то десь біля 21% мають ці зміни. Саркопенія, от опубліковані роботи по саркопенії в аналах геронтології геріатрії в Сполучених Штатах Америки. Є зв'язок, чим більше тривалість менопаузи, тим більше саркопенія. Саркопенія залежить від кількості протеїну, це особливо актуально щодо харчування людей літнього віку. Ми розбили жінок на дві групи, розділили. Жінки, які вживають менше 1 грама, і жінки, які вживають більше 1 грама на кілограм маси тіла. І ви подивіться, як з віком збільшується кількість тих жінок, які вживають менше 1 грама. А норма 1,2 для того, щоб нормально працювала м'язова система. Виявилося, що у жінок, які мали низький, високий рівень вживання білку, були значно кращі показники індексу апендикулярної маси. Є зв'язок між показниками індексу апендикулярної маси і протеїна. Ось монографія, яка написана разом з професором Бінті Дзіровичі, моєю донькою, яка присвячена цим всім станам і в першу чергу саркопенії як віковому віковим проявом старіння м'язів. Вертебральний біль. Ми звикли, що біль в грудці – це міжлінцеві диски. Це не так абсолютно. Є ще деформації тих грудців. І ви бачите, що 4% вище ДЙО в загальній популяції зустрічаються деформації, але у жінок старше 55 років, це кожна четверта жінка, серед чоловіків фактично кожен шостий чоловік має деформації тіл хребців. І ну, це дегенеративні зміни, а ось деформації. Це переломи клиноподібні, wedge fracture, двояко вігнуті wedge gap fracture і compression fracture. Що цікаво, що по всіх дослідженнях, які проведені, теж показано, що з віком кількість переломів збільшується, але особливо, що цікаво, збільшується у жінок, вони більш тяжкі. У чоловіків до 65 років, до 63 років більша частота переломів, а потім після 63 років частота переломів суттєво збільшується у жінок. Найбільш часті переломи в перехідній зоні. 11-12 грудних діла хребців, перший, другий поперековий. Чим більше переломів, тим більший ризик нових переломів. Ми займаємося питаннями реабілітації пацієнтів, які мають переломи в різні періоди життя і методами оцінки цих переломів. Гіперурикемія. Виявилося, що якщо гіперурикемія у чоловіків може зустрічатися і в молодому віці, то у жінок вона
переважно зустрічається після настання менопаузи. Ви бачите, що фактично з кожним роком, а особливо після настання менопаузи, рівень сечової кислоти збільшується і збільшується частота подагри у жінок. Ви бачите, що є тільки 2% пацієнтів, за нашими даними із Дубецькою, пацієнтів, які мали дефіцит, які мали гіперуритмію, але після настання менопаузи це більше 5%. Таким чином, у жінок після менопаузи появляється 3 нових захворювання кістково-м'язової системи. Це остеопороз, його ускладнення, це остеоартрити, частота їх різко збільшується, це гіперуритмія і подагра, ну і серцево-судинні захворювання. Терапія захворювань кістково-судинного апарату. Базисна терапія, це, я закінчу ще хвилину, це кальцій і вітамін Д. Виявляється, що наші жінки вживають в постменопаузальному періоді тільки 46% жінок вживають менше, чи вживають 400 мг, а це дуже низький показник. І вітамін Д точно такий же спостерігається дефіцит. Ми маємо тільки, за нашими даними, біля 4,4% пацієнтів з нормальними показниками. Зараз ми провели дослідження серед пацієнтів центру. Наші дані по цим дослідженням війшли в огляд літератури «Вітамін Д. Статус в Центральній Європі», який опубліковано в міжнародному журналі «Ендокринологія». Я звертаю вашу увагу на те, що у людей літнього віку спостерігається тяжкий дефіцит, особливо в зимовий період. Навіть не треба виходити на доріжку, де можна впасти, як на ковзанці, і можна мати переломи. Ну от ми провели таке дослідження і виявилося, що ті пацієнти, фактично всі пацієнти центру, які мають остеопороз, вони приймають кальцій і вітамін Д. У них цього мало, у них все рівно залишається дефіцит у 37% пацієнтів і недостатність у 30% пацієнтів. У людей літнього віку він найбільший, в літній період показники найкращі. Ми показали, що у жінок, які мають надмірну масу тіла, ви бачите, рівень 25 гідроксивітаміну Д найнижчий. Ці жінки в зимовий період мають теж ризик мати ці переломи. Ми створили хліб, який може коригувати ці зміни. Я був експертом в європейській групі, яка готувала рекомендації по вітаміну Д. І зараз ми продовжуємо працювати над новими рекомендаціями з високими дозами вживання вітаміну Д. Вітамін Д має класичний вплив і має некласичний плеотропний ефект, ревматоїдний артрит та інші аутоімунні захворювання. Використання, наприклад, холекальциферолу, ви бачите, наскільки збільшує буквально за місяць рівень вітаміну Д, нормалізує вітамін Д. Так що ми можемо все це використовувати. Ну і лікування саркопенії ми використовуємо гімнастику ОТАГО разом із вітаміном Д. На конференції в Абу-Дабі наша робота «Здорович» визнана була найкращою, ми отримали таку нагороду. Це є мої учні, яких роботи я показав в своїй доповіді. Це молоде покоління, яке активно працює, появляються нові учні, які теж активно працюють. Завершуючи свою доповідь, я ще раз хочу сказати геніальні слова нашого геніального Дмитра Федоровича Чеботильова. Лікар будь-якої спеціальності повинен знати особливості старіючого організму. Я буду радий, і я радий, що такі конференції проходять у нас на базі нашого інституту. Говорили про старіння, я хочу привести слова Андрея Мурова. Старіння – це не більше, ніж погана звичка, на формування якої у зайнятої людини зовсім немає часу. Радійте життю, любіть життя, хай буде мир, хай буде щастя на нашій землі. Спасибі. Next speaker